Ти знаєш, мови кращої нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків, ти подих затаїв. Це ж музика, це переливи шелесту гаїв. Ось таким віршем і розпочали захід у бібліотеці. Бібліограф установи Руслана Онисків розповіла всім про історію становлення цього свята. Вона зазначила, що все почалося із страйків у Бангладеші. А головне, що молодь зараз активно вивчає рідну мову, бо це престижно і на часі. Питання рідної мови стоїть зараз дуже гостро, дуже актуальне воно. Ми бачимо, які зараз відбуваються в країні події, і також на фоні загострення двомовності в нас, що стоїть питання. Свято має велике значення, і святкувати його потрібно, відзначати потрібно, шанувати рідну мову потрібно також. Вона в нас найкраща, наймилозвучніша, найчарівніша. І зараз, як серед молоді побутує вислів, говорити українською – це круто, це модно, і читати українське теж престижно і модно. Запросила на захід і знану на Прикарпатті журналістку Ольгу Гаврилюк, члена Національної спілки, розповіла про те, які найпоширеніші помилки трапляються у писемному та усному мовленні. Рідна мова – це безцінний дар, який передали нам наші предки, яким її ми зобов'язані зберегти, розвивати і передати своїм нащадкам. Думаю, що ми це робимо недостатньо. Ми свою мову не знаємо настільки, як би треба, а якщо говорити про тих, хто нами керує, то вони взагалі не знають, не допускаються багатьох помилок, вони перекручують, вони мислять не по-українськи і їм тяжко буває говорити. Оце на сьогодні, оце мене найбільше хвилює. Між організаторами та студентами Коломийського політехнічного коледжу розгорнулася полеміка щодо української мови та літератури. Вони впевнені, що впровадження її у місцях, де проживають національні меншини, обов'язкове, адже кожен повинен знати мову країни, у якій ти живеш. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».